32-33 років. Багато є людей, які там загинули, і, власне, ми знаємо ту історію, я сподіваюся, що вже знаємо, що світ довідався про голод в Україні, про Голодомор в Україні, дякуючи двом, часто дякуючи двом людям. Одному це був, власне, архієпископ, кардинал, який жив у цьому будинку і щодня піднімався цими сходами. І другий був фотограф, інженер, який приніс до нього візку з фотографіями, які тут зберігаються так само в цьому будинку у архіві з фотографіями мертвих від голоду людей. Так воно і було, що кардинал Ініцер, архієпископ Віння, був єдиною публічною особою на цілий світ, який відгукнувся на заклик митрополита Андрея Шептицького, який написав своє звернення до всіх людей доброї волі у серпні 1933 року, б'ючи на сполох, що у радянській Україні мільйонами гинуть невинні жертви. І вже ми знаємо, що вже у вересні кардинал Ініцер пише своє власне звернення, звертаючись до всіх людей, до на той час Ліги Націй з проханням про допомогу. Цей заклик змінив історію, тому що Радянський Союз після цього вже більше не використовував цей спосіб зброї масового знищення. Вже після того Радянський Союз вже ніколи не використовував голод як засіб знищення людей. При цій нагоді я також хотів би в особливий спосіб подякувати нашому архітектору Ростиславу Бортнику. Він дуже багато прикласив для того, щоб ця дошка була тут, в цих палатах. Він думав про те, яка мусить бути форма цієї дошки, щоб вона мала промовляти до кожної особи, яка буде заходити сюди. Це була для нас боротьба. Це не було легко. Я думаю, що ви самі знаєте, усвідомлюєте, що це не було просто, щоб тут, в Австрії, на офіційному рівні можна було говорити відкрито, публічно про Голодомор. Я не знаю, чи ви усвідомлюєте, що зараз відбувається ця історична подія, тому що сьогодні ми об'єдналися, щоб спільно своєю пам'яттю і своїми молитвами згадати мільйони жертв Голодомору. І, власне, що ми знаємо, що в Україні всі церкви завжди, власне, в цей день, я думаю, що, власне, в ці години, чи 23-го, це буде 23-го, є спільна молитва разом з представниками влади, де представники всіх церков, всіх релігійних організацій приходять на спільну молитву. Це є перше у Відні, тут у Австрії, що православна громада Української православної церкви і громада Української греко-католицької церкви сьогодні об'єдналися. І об'єдналися не лише, щоб спільно про щось говорити, але об'єдналися, щоб спільно молитися. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Твій, Сину, Святому Духу, амінь. І мені повсякчас, і на віки, і амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Господь.
числі з вами запалили свічі. Але що означає свіча? Свіча символізує світло, символізує Христа. І ми живемо у темряві цього світу. І ми, як Христос сказав усім нам і заповідав, ви є світло для світу. І ми, запаливши ці свічі, пройшовши вучми і літня, ми засвічили людям і літницям, які тут проживають, що ми вміємо вшановувати пам'ять тих жертв, але перш за все ми є християнами, і ми виконуємо свій обов'язок, ми світимо цьому світові, говорячи про правду, звинувачуючи той гріх, який був вчинений, і ми закликаємо всіх інших так само приєднатися до нашої молитви, до нашого прохання, запалити зразу з нами цю свічу, і щоб такі великі катастрофи і жертви, які були принесені під час 32-33 року, ніколи в світі не повторилося. І кожного року, якщо вас буде більше і більше, і все більше будуть про нас дізнаватися і австрійці, і другі, і вони зовсім